Домовилися. Подивися. Ще ні про що гарні, гарні слова. Ми з вами домовилися до определеного алгоритму щодо дій. Ми розглядаємо питання. Я пообіцяв, що до 31 січня ми нададим листа до Мінрегіону. Так, було ж таке у нас домовлення? Було. Голова ОТГ Коломацька надасть теж листа і поїде до Мінрегіону. У нас було таке домовлення. Чому ми його не робимо? Скажіть, будь ласка. Ми будемо саме їхати до столиці. Так ми ж про це домовлялися з вами. Що, що ви зі свого боку, що ви зі свого боку звертаєтесь до Мінрегіону. Так було таке домовлення? Ми вже вернулися. Ми розглядаємо ваше питання і теж до 31 січня відправляємо листа до Мінрегіону. Було таке домовлення? Скажіть. Тепер же, чому ми прийшли сьогодні сюди? Я не розумію. Тому що нам сказали, що питання по нашому регіону якраз у Києві буде розглядатися в п'ятницю. Це не 31 число. Нам потрібно, якщо вже розглянеться в Києві, ми розуміємо, що вже ніхто нічого, ми нічого, ми хоч перекриємо ні, весь білий світ. Вас маніпулюють. Я вам вже це говорю. Це питання кабінету міністрів. План це розглядатися, він ще буде розглядатися десь півроку. Це просто розглядання. І я вам рекомендую вашому голові ОТГ приїхати туди на це розглядання.